Масштабною пожежею закінчилася автомобільна аварія в Києві. Водій вантажівки не впорався із керуванням і в'їхав в електроогорожу на розділювальній смузі. Від удару важка металева конструкція, яку перевозила фура, вилетіла вперед і знесла кабіну. Машина загорілася, полум'я перекинулося ще на 3 автівки. Вони вигоріли вщент, минулося без жертв. Від ушпиталення всі учасники ДТП відмовилися. Фура їхала, не зрозуміло з якою швидкістю, врізалась в стовп. Коли вже летіла сама кабіна, вже спалахнула вона. Ще й дизельне паливо.